Малюки 2019. Скільки нових маріупольців народилося за перший тиждень та які імена сьогодні у тренді? Щасливими батьками спілкувалася Анна Слюсарова. У Тетяни це перша дитина. Сина назвали Ростиславом, розповідає молода мама. Адже він народився великим, майже 4,5 кілограми. Зразу знали, що він буде таким крупненьким, здоровеньким ребенком. Раніше так називали, в принципі, таких великих людей, тому у нас він Ростислав. А от в Анастасії народилася донечка. Жінка каже, вже має 2 синів – Рената та Ярослава. Але завжди мріяла про дівчинку. Завжди хотіла Вікторію дочку, тому називала так з дитинства, мечтала. Ну, от на третій раз Бог дав. У нас вже 2 мальчика є, а тут побіда, дочечка у нас третя. У пологовому відділенні розповідають, на сьогодні найпопулярніші імена – Настя, Ліза, Вова та Сергій. Цього року в їх закладі аншлаг. На утро сьогоднішнього числа родилось 37 дітей. На даний момент вже 40. Всього ж за перший тиждень 2019-го в Маріуполі зареєстрували вже майже 100 новонароджених, розповідають спеціалісти РАЦСу. Найпоширеніші з чоловічих імен – Олександр, Ілля, Дмитро, Артем та Даніїл. А от дівчат найчастіше називають Софія, Аліса, Аріна, Катерина або Марія. Але іноді батьки змагаються в оригінальності. Леон, Лев, дівчатки Афіна, Лукерія. Сейчас появилось такое имя, которое часто тоже родителями выбирается для своих деток, связанное, наверное, с нашей политической ситуацией в стране. Это связанное со словом «мир», «мира», «мирослав», «мирослава». Анна Слюсарова, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало».